Шульга. Ліва рука або нога. Лівша. Про людину. Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає. Чи не найвідоміший шульга сучасного кінематографу – американський актор німецького походження Брюс Вілліс. Цей факт можна побачити в кількох фільмах за його участю, де видно, що деякі звичні дії він робить лівою рукою. Брюс Вілліс відомий як найміцніший горішок у всьому світі. У фільмах він неодноразово рятував усе людство від загибелі. Справжній герой кіно – який же він насправді? Брюс ріс досить боязким хлопчиком і ледве заводив друзів. А все тому, що він страждав від заїкання. Подорослішавши, юний Вілліс вирішив спробувати незвичний спосіб боротьби з цим дефектом і записався до театрального гуртка. Брюс отримав роль у постановці «Пригоди Янки при дворі короля Артура» і, вийшовши на сцену, став говорити чітко і без зупинок. Я вирішив, що це диво, і намірився дослідити такий спосіб далі і далі, згадував пізніше Вілліс. Голівудський актор Брюс Вілліс заслужено користується величезною популярністю, хоча останнім часом він не так часто з'являється на екрані. Зараз він вже підійшов до того віку, коли актори починають грати інші ролі, відмінні від ранніх. Тим не менш, ми бачимо його у безлічі фільмів протягом останнього десятиріччя. Свою першу роль Брюс Вілліс отримав, коли до бару, де він працював, зайшов один режисер, який саме потребував актора на роль третього плану. Причому цей актор мав зіграти бармена. Вілліс здався йому харизматичним, і режисер запропонував йому роль. На зорі своєї кар'єри він також знімався у рекламі, зокрема рекламував джинси. Тоді він ще не був відомий нікому. Першою значною ролью Брюса Вілліса стала роль популярного серіалу «Детективне агентство «Місячне світло». При цьому у «Місячному світлі» Вілліс заявив, що ніколи більше не зніматиметься у серіалах. І він таки дотримав свого слова. За роль головного героя фільму «Міцний горішок» Вілліс отримав рекордний гонорар на ті часи – 5 мільйонів доларів. До нього жоден актор ніколи не отримував стільки грошей за один фільм. У кримінальному чтиві «Тарантіно» Брюс Вілліс знявся всього лише за 800 тисяч доларів, оскільки він горів бажанням знятися саме в цьому фільмі. До речі, спочатку він пробувався на роль, яку зіграв сам Траволта. З кінця 80-х років минулого століття актор заявляє про те, що йому набридли бойовики, і він не хоче в них більше зніматися. Однак він успішно продовжував це робити. Так, тут він слова не дотримав, як у випадку зі зйомками у серіалах. Вілліс не тільки актор та музикант, але й громадянин з активною позицією. Він завзято підтримував боротьбу з тероризмом і неодноразово відвідував військові бази США по всьому світі. У громадському пориві він навіть оголосив нагороду в 1 мільйон доларів США за затримання Усами бен Ладена. Із пропозицією він звернувся до Міністерства оборони, але там від його послуг відмовилися, заявивши, що війська не можуть виконувати свою роботу за приватні винагороди. Тоді Брюс зробив публічну заяву, пообіцявши нагороду будь-якій цивільній особі. Такий ось трішечки шериф Брюс з дикого-дикого заходу. До речі, мав у своєму доробку Вілліс і погані ролі. За них йому присуджували антипремію «Золота малина». Та ось цього року таку премію організаторам довелося відкликати через новини про погіршення стану здоров'я актора. Виявляється, ймовірно, його ролі стали найгіршими через хворобу Вілліса. Про це пише The Hollywood Reporter.
Якщо хвороба впливає на прийняття рішень або якість роботи, присуджувати за це золоту малину несприйнятно, йдеться в повідомленні. Раніше повідомлялося, що Брюс Вілліс отримав спецкатегорію золотої малини за зйомки у 8 проєктах. Організатори «Золотої малини» вважали невдалими всі фільми, в яких Вілліс знявся у 2021 році, та запропонували обрати найгірший з них. Спеціальна номінація отримала назву «Найгірша гра Брюса Вілліса у фільмі 2021 року». У ніч проти 26 березня 2022 року оргкомітет оголосив про перемогу картини «Зоряний рубіж». Згодом після цього, 30 березня, сім'я Брюса Вілліса оголосила, що він завершує свою кар'єру. Родичі розповіли, що у 67-річного актора діагностували афазію – хворобу, яка призводить до проблем з мовленням. Розлад також впливає на здатність людини читати, писати і розуміти чужі слова. Зокрема, про те, що американський актор Брюс Вілліс вирішив піти з кіно через проблеми зі здоров'ям, повідомила також його колишня дружина Демі Мур на своїй сторінці у мережі Інстаграм. «Це справді складний час для нашої родини, і ми вдячні за вашу любов, співчуття та підтримку. Ми переживаємо це як міцний осередок суспільства і хотіли сповістити його шанувальників, бо ми знаємо, як багато він означає для вас, як і ви для нього. Брюс завжди каже: "Проживи це". Саме так ми разом і плануємо зробити», – йдеться у публікації Мур. Колеги американського актора Брюса Вілліса заявили, що вже кілька років підозрювали про його діагноз – афазію. Про це повідомляє Los Angeles Times. Колеги розповіли про артиста, що забував про своє місце знаходження і про те, що він насилу запам'ятовував свої монологи. У зв'язку з цим 2020 року режисер трилера «За межею життя» Майк Бернс попросив сценариста Біла Лоуренса скоротити промову Вілліса. Згодом кінематографіст взагалі відмовився від співпраці з зіркою. Майже два десятки людей, які працювали з актором, підтвердили, що він мав проблеми з пам'яттю. На зйомках йому доводилося використовувати навушник, через який йому диктували прописані в сценарії репліки. А більшість екшн-сцен знімали взагалі за участю дублера. Режисер Джесі Джонсон, який відзняв стрічку «Білий слон», згадав, що минулого року він зустрівся з Вілісом перед початком зйомок. Стверджується, що в якийсь момент актор запитав команду: «Я знаю, чому ти знаходишся тут, і я знаю, чому ти знаходишся тут, але чому я тут?» Вже після цього у липні 2022 року адвокат Брюса Вілліса Мартін Сінгер заявив, що його клієнт хотів продовжувати грати в кіно всупереч хворобі. Його слова передає The Mirror. «Мій клієнт продовжує працювати після того, як йому поставили діагноз, бо він хотів зніматися в кіно і міг це робити», – розповів Сінгер. Раніше ЗМІ повідомляли, що Еммет, який працював з Віллісом у кількох проєктах, знав про захворювання актора, але дозволив йому продовжувати зйомки. Під час роботи над фільмом «Північ на злаковому полі» 2021 року продюсер сказав своїй нареченій Лалі Кент: «Я так більше не можу. Це дуже сумно. Брюс не може згадати жодної зі своїх реплік. Він не знає, де знаходиться». Згодом Еммет заявив, що йому було невідомо про якесь погіршення здоров'я Вілліса. Це все схоже на те, що продюсери та режисери все ж намагалися вичавити з Вілліса до останку якийсь зиск, вигоду, заробити грошенят, залучаючи до зйомок зірку такої величини у такому стані здоров'я. Та, на жаль, хвороба стала на заваді їхнім планам, а також бажанню самого актора грати, бути на гребені хвилі, продовжувати звичне активне життя та роботу у кіноіндустрії. Подарувавши світу добрий десяток харизматичних персонажів, Брюс – міцний горішок і після завершення своєї кар'єри назавжди залишиться в пам'яті глядачів. І цей факт не потребує жодних доказів. Nobody likes you. Everybody hates you. You're gonna lose.
my fuck.